Я зараз, коротше, до косметолога. Каміль, thank you! Я зараз до косметолога. Наколять мене знову, буду сьогодні вже наколота. На іменини. Понятно. Честь! Привіт, привіт! Привіт, Геннадій. Як справи? Добре. Добре, що добре. Я так поняла, ти їх переубідив. Не біжу. Боже, я так не хочу, мене зараз так наколять, що то жесть. Зараз буду вся отака. Лице буде квадратне. Зараз фітнес у мене стукатуріо. Що таке стукатуріо? У нас теж весна тут. Хай буде весна. Ой. Раствор. А, цемент. Поняла. Боже. Юрка, дякую. Дякую дуже. Юрка, як справи? Привіт, привіт. Запам'ятайте мене ще не наколотою, бо я сьогодні, мене лікар наколе, то я буду як і не знаю хто. Якщо буде дуже сильно, мене поки нормально. Адіо. Які уколи? Від постакне. Юрка, дякую. Добрий ранок, Віталій. Привіт, Маш, привіт. Боже, карізму буду колоти. Маша, дякую. Дякую, сонечко. Як ти, Маш? Я зараз, коротше, опять до косметолога. Ну, як опять? Не опять, а знову. Диви. Да. Маш. Це ще почекай, Маш. Це ще почекай зранку, да. Ну це не ботекси. Ні, це не ботекси. У мене є проблемна шкіра, ну, від прищів позалишалися плямки. Я лікую це. Дякую за трояндочку. Да, Юр, це вже зараз більш-менш так. Але щоб ти бачив, я пізніше виставлю фотографії. Як вилічу обличчя повністю, то виставлю фотографії. Зараз бачиш, зараз майже їх не видно, цих п'ятін. А раніше там просто зачіска змінилась. Коси просто висушила отак, типу, рівно. Я завжди їх якось, типу, як з об'ємом, отак щось. А це я їх як вирівняла рівно. Уже диви, що зробила. Боже, а запухша, диви, яка. Я, коротше, вчора заснула, ну я лежала, в мене ці коліна жесть. Мама каже, що в неї теж була цієї ночі, щось коліна крутило, в мене тупо викручило, не могла заснути, каже, то вона парила ноги, потім мастила кремом. Це треба було мені, бляха, попарити ноги.
на негоду. Може бути, так. Чекайте. Сапожки треба начистити. З цими шуплядами, ну. Чули таке чи бачили? Зараз я тут так почищу швидко. Але сенсу їх тут очистити в мене немає. Зараз виходиш, а тут в нас, ну, нові ці дома. Дороги ще не построїли нормальні. Піску. Зараз будуть вони опять чорні. Грязюки. Куча. Я б сказала, один і пісок і грязюка. Короче, розкажу вам одну тему. Я раніше постійно бігала, постійно. Зараз то потім якось перестала, бо пропав в мене цікавість до бігання. Це я займалася табатами, оце ми тренувалися з дівчатами, ну і з хлопцями. І зараз до мене знову повернулася тема бігу. Просто я вже бігаю потрошку. Звісно, тяжкувато мені це дається, але привіт, привіт. А, Маш, кажеш, щось змінилося. Я поняла, що. Я просто зараз без світла, поняла, то я включаю світло. Лампу, і воно більш лице, типу, поняла, як освітлює. А зараз без лампи просто. Не хотіла брати її просто. Також хочу почати бігати. Біг – це взагалі класно. Це я просто, я, можливо, поїду на лижі. І мені треба знову себе восстанавлювати якось. Мої коліна для лиш, звісно, не дуже. Опа. Так, ще 5 хвилиночок. Мені треба взагалі, я їду зараз в Київ, мені взагалі треба за 2 години виїжджати. За 2 години. Це якби мене дуже не радує. Я люблю бігати, в нас тут озеро, я біжу, плаваю. Плаваєш зараз? Маш, зараз плаваєш? Боже, ти сильна жінка.